постійно запитуєте, куди ми робимо релокацію X-Park в Європу? Де буде той клон X-Park'у, де можна буде покататись, якщо в Києві будуть проблеми якісь з X-Park'ом? По-перше, Київський парк ми відіб'ємо у провладних злочинців. Але розвиток його ми призупинили до скасування арешту майна X-Park'у. Поки нас атакує ДБР з правоохоронцями, інвестувати в Україну немає сенсу. На липень 2023 року X-Park в Києві ми вже збудували десь на 60% від запланованого. В Європі ж ми отримали декілька привабливих пропозицій для створення клонів X-Park'у, про що обов'язково сповістимо в нашу спільноту і поділимося досвідом інвестування за кордоном. Цей вейк-парк в Бельгії, на березі моря, створив бельгієць Френкі. Це звичайний кайтсерфер, який мав у себе станцію. Но місцева влада, муніципалітет подивилась, як гарно він все організував і дозволила йому організувати отакий вейк-парк, який дуже схожий на X-Park в Києві. Він теж має дві кільцеві канатні дороги, одну лінійну. І по площаді десь в 4 рази менше, ніж X-Park. Але, ви подивіться, всі будівлі знаходяться у води. Того, що місцева влада все робить для мешканців. І вона розуміє, що люди мають відпочивати на березі річки. І ніяких обмежень для спортивних локацій немає по урізу води. Розбудовуючи канат Київських парків в Києві з 2007 року та мандруючи світом, я відвідав понад 200 вейк-парків в різних країнах. Познайомився з власниками, вивчив маркетинг, законодавство, підтримку влади цивілізованих країн на будівництво односпортивних баз, що дуже допомогло мені зараз при плануванні релокації та клонуванні X-Park'у в Європі. Це відео буде про бельгійський досвід розбудови вейк-парку Paradise, з якого ми теж брали приклад і порівняємо з українськими реаліями. Зараз я вам проведу таку невеличку екскурсію по вейк-парку, проєкт якого ми хотіли реалізувати в місті Києві, але який нам не дала зробити влада. Це капітальна будівля знаходиться 5 метрів від берега, а це в Україні заборонено. Знаходиться повноцінне кафе, повноцінні передівалки. Зараз зайдемо. Ось, ви бачите, яке кафе. Оце в Україні неможливо, тому що існує заборона. Насамперед, треба зазначити підходи до розбудови вейк-парків цивілізованих країн. Саме головне, весь світ визнав величезну соціальну та екологічну користь вейк-парків з канатними дорогами. В Євросоюзі на законодавчому рівні вейк-парки визначили як найкраще рішення для оздоровлення мешканців та оптимальне екологічне рішення для відновлення водойомів. Вейк-парки рекомендовані для розміщення на всіх водоймах Євросоюзу, де це доцільно та дозволяють умови. Того в Європі канаток зараз вже більше 400, і кожен рік приріст по 15-20 нових вейк-парків. Подивіться, це бетонний потолок. Бетонний. Країна де? ДБР, яке в туалетах шукає, де капітальна споруда, вона не може дозволити, щоб це створити. Ну, подивіться. Подивіться, які магазини. Це теж капітально. Ви бачите, бетон. Це зона, де тікети продаються. Вона комфортна. Там зона, де вони переодягаються. Тобто це все створено для людей. А рядом вони створили хостел. Це буквально 20 метрів від води. І ти можеш тут і поселитися, і ніхто тобі не скаже, що ти порушив якісь закони. Тому що закони написані в Бельгії для людей. Для дітей, для молоді. Надамо повний перелік безпрецедентної користі канатних доріг з вейк-парками для країн. Вейк-парк – це найкраще заняття вільного часу молоді та дітей у літній сезон на свіжому повітрі. Це активний відпочинок мешканців та дітей на воді з фізичною нагрузкою. Найкращий оздоровчий ефект –
Сонце, повітря та вода – наші найкращі друзі. Можливість використання взимку на замерзших водоймах для лиж та тюбінга. Це великий віковий діапазон користувачів вейк-парків від 3 до 90 років, любого рівня фізичної підготовки. Доступно для громадян середнього та малого достатку, студентам та малозабезпеченим. Спортивні літні денні табори для дітей. Це найефективніша реабілітація для людей з інклюзією та поранених. Канатки на електротязі екологічно чисті і не використовують палива, як катери. Це приваблива зона відпочинку мешканців та пікнік-зон з постійним шоу-виступом спортсменів на воді. Це найкраще рішення для проєктування парків з водоймами. Аерація води, збагачення кислородом за рахунок збиття дошками вейкбордистів, вода не застоюється і відновлюється в біологічному сенсі. Водойма приваблює багато риби, особливо жарким літом. Аерація кислородом допомагає їй дихати. Там подивися, як люди вправлялися. Які гарненькі ресторани. Я психотерапевт. Ось. Це. Оці проєкти ми хотіли реалізувати в Україні. Тепер, коли нас арештували, ми їх не реалізуємо. Ми оставимо мінімум, то, що можна ставити в Україні, ми відвоюємо X-Park і ми залишимо там такі гарні місця, але в тому каструбатому варіанті, на який нас вимусила влада. Зараз у нас чемпіонат світу, ми будемо захищати Україну. Ну і, звісно, коли захищаєш свою країну і знаєш, що вона тебе нищить, то в душі таке, знаєте собі. Пам'ятник сьорферу лицарю знайшов в Бельгії, в парці Парадайз. Мабуть, це дуже актуально, і цей пам'ятник треба встановити на вході в X-Park в місті Києві. Ми маємо бути постійно озброєні і чекати нападу. А така от капітальна споруда дає всі умови для того, щоб створити таку локацію для дітей. Багато кемпінгів, багато дитячих школ. Глемпінги, гестхауси та кемпінги з автодомами популярні для іноземних туристів, економ-класу та студентів. Того наразі в Європі нагальна потреба не в дозвілах від влади на створення вейк-парків, а де знайти бажаючих підприємців встановити вейк-парк та його супроводжувати. Ідея, як можна більше водойм охватити канатними вейк-парками, стала загальноєвропейською і підтримується на всіх рівнях влади. Футбольний стадіон і вейк-парк – це став вже стандартом для всіх європейських міст та селищ. Я, як президент федерації, кажу, що основне обмеження в Україні по розвитку вейк-парків – це центральна влада. Це провладні менти-хабарники. І всі остальні, які прийшли царувати і володіти цією землею. Ізначально робиться для того, щоб потім перевіряти, щоб менти мали можливість примушувати для хабаря бізнесменів і не давати розвиватися вейк-паркам і кайтсерф-станціям. І ми це бачимо в Україні повсюди. На жаль, без змін до законодавства об'єднання українських інвесторів та власників вейк-парків в боротьбі проти держпосадовців української влади та свавілля правоохоронців створення подібних локацій в Україні неможливо. Того ми їздимо в Європу, ми дивимося на Європу, ми релоціруємо свої X-парки в Європі і будуть українці приїжджати в Європу для того, щоб відпочивати і тренуватися. Того, що зробити це в Україні, неможливо.